декілька слів, перш ніж представити тому, але я хотів би сказати. Одне так, щоб посмішити трошки підявності. Зараз, ви знаєте, президент Порошенко проводить переговори для того, щоб отримати кілька десятків безпілотників і контролювати кордон. Так, один уже працює. Він позвонив. Вчора я над моєю дачі літав безпілотник. Це означає, що сьогодні, мабуть, на плюсову вийдуть сенсації. В Гриценко є дача. Є межа гілля. Що тут сказати? Я навіть не знаю. Якби захотів той олігарх Іван Моський, то в архівах свого каналу знайшов би мінімум два рази. По кілька годин ходили до того, що попереку все записали. Або коли я вірив документи, я побачив, що дача збудована ще до того, як я став міністром оборони. Ну, що скажеш? Біда. Так вона справді шаленого спротиву, бруду. От відверто, скажу про Януковича не було. Янукович не додумався. А наприклад, слабо було Коломойському запустити безпілотника до Рігіліна і показати на плюсах. Ну не знаю, мабуть, героєм став. Слабо. Вони стояли поряд і заробляли ребята. Тепер далі йдуть. Так що, але все одно, прорвемося. Насправді це йде від того, що громадянська позиція нікому не підконтрольна. Ми, як провели з'їзд першими і зареєстрували команду першою, задали стандарт. Учора був спільний форум руху «Чесна» і реанімаційного пакету реформ. Нам там було природно і приємно бути. Рух «Чесна» поставив печатку, штамп. 100% чистота реанімації. Немає серед нашої команди, де 136 людей, жодного корупціонера, жодного, хто голосував би за ганебні закони 16 січня. Правда, нас все-таки три депутати із 136. Жодного, хто голосував за когось, порушуючи конституцію закону. У цьому плані не цікава команда. А от пакет реформ цікава, тому що від витоків до самого створення цього руху там були наші партійці, наші активісти, вони зараз там працюють, ведуть окремі напрямки. Дехто зайдуться десь. Було легко. Я від імені партії підписав без жодних застережень той пакет, який був запропонований. Будемо спільно реалізовувати. Щиро на мене. Оце ми вважаємо справжнім. Так от, лише... лише таким людям і тим, хто голосує, ми, власне, підзвітний і підконтрольний. Все решта тобі відбувалося. Ще раз хочу сказати. Тут теж батьківщина не залігар. Жоден залігар, ні Фірташ, чоловік перший, ні Льовочкин, ні Ахметова, ні Пінчук, ні Коломойський, ні Порошенко, будь-то інший, нашу виборчу кампанію не фінансують. Жоден із них. Ми нікому з них нічого не вийдемо. Ні тим олігархам, які у владі, які поза владою. Жоден із олігархів не отримав представництва в нашому списку. Жодного місця в списку громадянська позиція не продала. Таке трапляється. Ну, немає. Шукають політкологи. Подивилися на список, які мої міські. Автофронтовики знайшли, Порошенка знайшли, ще когось знайшли. У нас немає. Через 3 місяці. Через те йде шалений спроб. Закон сохранення працює. Хтось по вам потрапить, хтось не вилетить, правда? От і все. Інших причин немає. Але ми той бруд відкидаємо і йде просто далі до людей. Тому що команда насправді дуже цікава. Тому можливість ознайомитися. Вона унікальна, я пишаюся мені. Хто люди? Більшість незнайомі обличчя. І це класно. От для Савіка там вони не знайомі. Вони там мало мількали. Ну, вперше, так, вчора наш мажоритарник Василь Філімчук вчора отримав кілька слів. Хтось там посується постійно. Вони не знайомі, але це дуже добре. Набагато було б гірше, якби там було, мабуть, 5 чи 4, 3 Фіркаші, 4 Ахметова, 2 Богословських, кілька Литвинів і так далі. Оновлення значить оновлення. Люди того хочуть.
І це вимога не тільки по заміні прізвищ, а заміні якості. Якість, рівень IQ, професіоналізм, порядність в нашій команді присутні. Ми не знаємо, яким буде результат виборів. Але те, що я точно знаю, що за показником потрачені ресурси і кількість голосів, у нас ми будемо номер один гарантовано. Тому що хто вміє аналізувати цифри, оцінювати вкладені гроші, я би просив вас, будь ласка, закрити, тому що ми ж ніхто вже не заходить, добре? Ох, як же ми. Люба, вас зачем не надо лагать, я себе не дуже хочу. Поставте ще раз, будь ласка, телефон без звуку. Це взаємна повага до одного. Роби, як я, принцип нашої команди. Я так зробив, і він не буде звичайно. І одне відомо пробував. Так от, подивіться, будь ласка, на телевізійну рекламу на ролик. Підніміть руку, хто бачить телевізійний ролик громадянської позиції? Не побачите. Ми не йдемо шляхом старих команд або нових фантомних команд, які тільки завдяки рекламі отримують представництво. Співставте кілька борду, які ви бачите, громадянської позиції. І, наприклад, фронтову уряду в умовах війни, Все стане ясно. Хто за ким, кого за ким немає, правильно? Зато те, що я в нашій команді, немає в них. Повна прозорість. Повна прозорість, якої не вимагає закон. Тому що закон, на жаль, про прозоре фінансування політичних партій, під яким є і мій підпис, парламент не прийняв. А ми його виконуємо, навіть перевиконуємо. Всі 156 автобіографій ви знайдете на сайті. Всі 156 декларацій ви знайдете на сайті. Знайдете там щоденно оновлювану інформацію, так як працює банк, про список тих, хто перераховані кошти, і поряд звіт, куди вони йдуть. Закон не вимагає, це є. В тому списку не знайдете тих самих олігархів. Хоча, до речі, якби там хтось перерахував, не кажучи нам, ми побачили, наприклад, не знаю, Ахметов 500 гривень, але ще вимоги підстави. Немає. Стандарт прозорий. Відповідно, потім стандарт виконавець. Всі говорили, ми першими об'єдналися з партією, йдемо альянс, йдемо спільно на виборчу команду. Бажаємо це правильно. Сили, які близькі до своєї цінності, повинні об'єднуватися і разом не розчепіреним пальцями та тілями. Нехай роблять інші казани. Наші базові установки, принципи, засади, колеги зараз по підписку скажуть, я думаю, що загалом відомі. Це тверда патріотична позиція. Чи коли йдеться про вибір стратегічного напряму, розвитку України, він європейський. Чи коли йдеться про те, яким чином досягти справді миру, а не якогось перемир'я шляхом здачі у відносинах з Росією на фоні її агресії, на яких принципах будувати економіку, суспільну сферу. Тут ми готові говорити і ваші питання, наші відповіді будуть завтра щирими. А зараз я дам кілька слів, починаю. Зліва направо від мене. Перший Віталій Шабунін.